дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І ми починаємо. В Миколаєві урочисто провели до лав Збройних сил України півсотні призовників строкової служби. Захід відбувся на вже традиційному місці біля пам'ятника героям-ольшанцям. На площі біля меморіалу героям-ольшанцям цього ранку велолюдно. Провести хлопців до війська прийшли рідні та друзі. Призовники називають різні причини, чому вирішили піти служити. Я хочу стати гідним захисником своєї вітчизни. В свою чергу я маю вищу юридичну освіту і мені потрібна армія для того, щоб працювати в державних органах надалі. Від Миколаївщини цього осіннього призову відправляться на строкову службу майже 500 юнаків. Ті, хто має вищу освіту, служитимуть 12 місяців, всі інші – півтора року. Служити хотів, пішов, все провели, все в порядку. Уїхав в Київ. Безпосередньо ця команда буде направлятися в президентський полк України. Буде відправлятися команда у окремий батальйон з командою сухопутних військ і спецпідрозділ Національної гвардії України, які дислоціюються в Києві і в Харкові. Військові комісари додають, за час проходження строкової служби направлятися до зони АТО призовники не будуть. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України, де ситуація загострюється. Противник надалі зосереджує бойову активність на Донецькому напрямку. За минулу добу зафіксовано 36 обстрілів з боку ворога. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Увечері бойовики двічі впродовж декількох годин обстрілювали з гранатометів і кулеметів наші позиції біля шахти Бутівка. Українські воїни жорстко відповідали ворогу. В результаті цього протистояння отримав поранення військовослужбовець сил АТО. На Приморському напрямку проросійські найманці тричі з гранатометів і кулеметів і один раз з міномету калібру 82 мм били по наших опорних пунктах на підступах до Водяного, а близько 18-ї години застосовували 120-мм міномет біля Павлополя. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 36 разів порушили перемир'я. У відповідь сили АТО 28 разів вогнем із піхотного озброєння жорстко придушували активність противника. Унаслідок бойових дій один український захисник загинув. Ще один отримав смертельні поранення у результаті підриву на невідомому вибуховому пристрої. Двох бійців було поранено. Друге і поки що останнє народне віче, скликане відсторонене міським головою, відбулось на головній площі міста. Олександр Сінкевич ще раз закликав городян збирати підписи за перевибори депутатів міської ради та очільника міста. В порівнянні з минулими народними зборами, які відбулись тиждень тому, цього разу людей прийшло менше, але настрій та мета не змінилися. Звісно, це правильно, що люди виходять зараз, тому що від людей зараз все залежить. Якщо люди будуть мовчати, то нічого від них не буде залежати. Треба виходити і доказувати те, що ви праві. Учасники народного віче впевнені, дестабілізація політичної ситуації в місті – справа рук недоброзичливих депутатів, яких необхідно переобрати, адже демократія передбачає владу народу. В таких випадках, в даний момент, коли його уволили без согласия людей, люди ж за нього голосували, от я вважаю, це неправильно. Должно все рішатися голосуванням. Люди повинні, раз вони вибирають, то вони повинні і проголосувати проти. Для петиції, яку хочуть відправити до Верховної Ради, необхідно не менш ніж 10% підписів – городян, які можуть голосувати. Нам потрібні реальні дії. Реальні дії, щоб ці підписи, які ми з вами зібрали, ми дамо один місяць Верховній Раді на те, щоб вона оголосила дату позачергових виборів. Якщо вона це не зробить, ми будемо вже діяти на іншому рівні. Ми здивуємо Україну, я впевнений, це буде сюрприз для нашої Верховної Ради. Олександр Сінкевич заявив, що не бачить необхідності надалі скликати народне віче. Його команда сконцентрує сили на роботі в юридичній площині. Також він запевнив миколаївців, що обов'язково братиме участь у позачергових виборах міського голови. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Майже 3% українців хворіють на цукровий діабет. Понад 5 тисяч жителів Миколаївської області інсулінозалежні і щороку ця статистика зростає. В обласній лікарні відбулась конференція «Права та обов'язки пацієнтів з цукровим діабетом в нових умовах».
Цукровий діабет – тяжке хронічне прогресуюче захворювання, яке потребує лікування протягом усього життя. На сьогодні в Україні працює програма реімбурсації препаратів інсуліну. До впровадження такої системи інсулін громадяни отримували безпосередньо в лікарнях. Відпуск інсулінів відбувається за рецептами. І пацієнт іде в аптеку і отримує за рецептом інсулін. Інколи він отримує інсулін безкоштовно, інколи є відшкодування. Пацієнти отримують 100% інсулін, який вони потребують. Раніше ми забезпечували їх за тендерною процедурою, але це дуже вже старіла методика забезпечення. У всьому світі забезпечують пацієнтів через рецептурну систему, і ми перейшли на рецептурну систему. На заході мова йшла і про права пацієнтів, які хворіють на цукровий діабет. Законом України з основ охорони здоров'я передбачено, що в разі необхідності громадянин може звернутись до будь-якого лікаря-спеціаліста. Особисто в сільській місцевості не всі є ендокринологи. Візьміть направлення психотерапевта, сімейного лікаря, зверніться до району. Не підходить вам район в вашій області, ви можете звернутися до іншого. Це у вас передбачено правами. Романові Власенку 33 роки. На цукровий діабет він захворів у 6 років. Чоловік розповідає, живе повноцінно та намагається на власному прикладі показати оточуючим, що така недуга – це не є проблема. Попри захворювання, Роман веде активну громадську діяльність. У мене не було такого життя до чи після діабету. Насправді немає особливих проблем жити з діабетом. Головне – вміти контролювати свій стан здоров'я, рівень цукру. Ну і вести активну позицію, активний спосіб життя. Дуже в цьому допомагає якраз спорт і взагалі активна громадська позиція також. У разі виникнення питань щодо забезпечення препаратами інсуліну за програмою реімбурсації, варто звернутися до лікаря-ендокринолога поліклінічного відділення Центральної районної лікарні. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Україна – гуманна країна. Під таким гаслом на вулиці Соборній зібрались понад сотні містян. Як миколаївці долучились до всеукраїнського маршу за права тварин, розкажуть наші журналісти. До акції містяни долучались цілими родинами. Серед учасників маршу – Ясміна Слободянюк. Боротися за права тварин вона прийшла разом із сином та трьома домашніми улюбленцями – Рулею, Адель та Кристиною. Да, актуально, это очень важно, они не могут сами за себя постоять. Они могут нам только помогать, но мы должны их защитить хотя бы немножко, хотя бы как-то, хотя бы показать, что они такие же живые души, как и другие, как и люди, только не могут говорить. Головна мета маршу – захистити права усіх тварин на території країни. Учасники виступали проти полювань заради розваги, утримання чотирилапих у цирку та зоопарках, використання натурального хутра. Люди підтримали, багато студентів прийшло, а це дуже багато пенсіонерів прийшло. Мене радує, що приходить саме молодь на сьогодні на такі акції, тому що за молодь – майбутнє нашого міста. І саме молодь жити в тому місті, який ми зараз, який ми хочемо побудувати, розумієте? І я, в принципі, я довольна мероприятием, дуже. Під запальні гасла із плакатами, повітряними кульками та листівками активісти маршем прокрокували Соборною. Плоті мучати тварин! Плоті мучати тварин! Плоті мучати тварин! Плоті мучати тварин! Учасники акції запевняють, тварини – це не просто матеріал для задоволення людських потреб, а справжні товариші та брати. Безумно позитивную энергию, безумное удовольствие, когда ты приходишь с работы, тебя встречают, тебя ждут, когда вечером ты уставшая, уже вроде ничего не хочется, а нужно идти гулять, идешь и гуляешь, и свежим воздухом дышишь, и эмоции получаешь. То есть те, которые приносят эмоции, к сожалению, люди редко такие эмоции приносят. Результатом акції став мітинг учасників у Каштановому сквері та підписання меморандуму. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій спорту. У Миколаєві на стадіоні парку «Перемога» відбулися фінальні матчі чемпіонату області з футболу сезону 2017 року. У фінальних іграх брали участь 6 команд Миколаївщини – вища, перша та друга ліга. Мета змагань у такому форматі – популяризувати футбол та заохотити до участі нові команди. За результатами гри другої ліги з рахунком 4-1 перемогла команда «Мілан». У першій лізі «Люкс Агро» 2-1, вища ліга «МФК Первомайськ» – рахунок 7-1.
Это итог для того, чтобы мы посмотрели те команды, которые участвуют в разных лигах, что сегодня представляет николаевский футбол и как он развивается. Это самое главное для нас. Почему? Потому что с малого начинается большое. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами і знатимете більше.